затикає фен 4060 підлоговий електричний вентилятор, що допоможе створити оптимальні умови для комфортного відпочинку та роботи. Модель виконана в білому кольорі з чорними контрастними елементами. Має три режими роботи. Стандарт – безперервна робота, природний – ефект вітру, для імітації якого пристрій автоматично змінює швидкості, та режим сон – безшумна робота з автоматичною зміною низьких швидкостей. Також можна вибрати одну з трьох швидкостей обдуву. П'ятилопатовий механізм, обертаючись, утворює стійкий повітряний потік. Лопаті закриті захисною решіткою, щоб запобігти травмуванню у разі потрапляння сторонніх предметів. Вентилятор обладнаний функцією обертання. Ви можете встановити час, через який пристрій ввімкнеться – від 30 хвилин до 7,5 годин. Усі функції, які можна встановити на вентиляторі за допомогою панелі керування, також можна обрати за допомогою пульта дистанційного керування, що йде в комплекті. Висоту вентилятора також можна регулювати.